Старобогородчанська ОТГ існує вже четвертий рік. Сюди входять 5 населених пунктів. Надія Шулятицька живе у Старих Богородчанах. Каже, за час об'єднання у селі побачила зміни на краще. Дуже гарне село і дороги зробив голова, так що як по його розпорядженню. Так що багато чого доброго мені, наприклад, я схвалюю. Щодо бюджету участі, то за минулий рік Старобогородчанською громадою було реалізовано 5 проєктів. Участь у голосуванні взяли 1800 жителів. Частина віддала свій голос у паперовому вигляді в старостинських округах, частина в електронному. Бюджетом громади було передбачено 100 тисяч на реалізацію даної програми. Максимальна сума співфінансування одного проєкту встановлено було рішенням сільської ради 20 тисяч. На розгляд конкурсної комісії було подано 10 проєктів, з яких 5 визнано переможцями шляхом голосування жителів громади. Проєкти це стосувалися розвитку спортивної інфраструктури, благоустрою, культури, освіти. Один із проєктів – це створення спортивного і дитячого майданчиків. Підготовчі роботи тут проводилися самою громадою, а також люди збирали на нього кошти. У селах Новочин та Гринівка встановили зупинки громадського транспорту. На них розмістили інформаційні стенди для оголошень. Та це нічого абсолютно не було. Ну, тепер зовсім не те село. Учасниця обміну досвіду із Хмельницької області Ірина Солоненка розповідає, що їхня Солобковецька громада передбачила 60 тисяч на 6 проєктів бюджету участі, які написали старшокласники місцевих шкіл. Є вже проєкти на сміттєві контейнери, на пластик, на встановлення лавочок, на встановлення велопарковок біля школи, на встановлення зони відпочинку в школі, це безкаркасні меблі, зона Wi-Fi. У Ходорівській міській ОТГ, що на Львівщині, поки тільки працюють над положенням на бюджет участі. Ця поїздка, говорить заступник голови громади, для них є корисною. Ми побачили, як приймається бюджет участі, зацікавленість людей сільської місцевості до того, тому що вони внесли свою лепту в розвиток свого села, і я думаю, що кожна людина, яка внесла свій внесок у розвиток, вона подумає, чи треба нам ламати, чи треба нам її зберегти. Минулого року за бюджет участі реалізували 23 проекти у 4 ОТГ. Цьогоріч таких громад в області уже 12. Безумовним лідером це є питання благоустрою, тобто це є скверики, це є зупиночки, це є лавочки, це є майданчики, і потім питання спорту, дозвілля. І культурний компонент. Оце я би виділив такі основні моменти, де сьогодні мешканці бачать той момент, яким вони десь допомагають спільно з владою робити громади кращими. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати».